Працівник металургійного підприємства загинув у Кривому Розі. Його привалило дахом в одному з відділень конверторного центру. Через ремонт воно не працювало, повідомляє обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Металева покрівля обвалилася вчора близько 21 години. Дістати тіло загиблого змогли нині пополудні. Прес-служба підприємства пояснила, дах упав під вагою снігу через перепади температури повітря. Той перетворився на кригу, відтак покрівля не витримала.